Це найшвидші кросівки, які створили Сайконі. Сайконі Endorphin Elite є відповіддю на Nike Alphafly Next Percent на середніх та довгих дистанціях. Починаючи зверху, Endorphin Elite містить шари сітчастих панелей, які створюють неймовірно легкий і повітряний верх. Товста проміжна піна Power Run HG та пропульсивна карбонова пластина дають вам сильний відскок. Тонкий шар гуми тримає вас і допомагає бути швидким на більшості поверхень. Чи можемо ми отримати те, що від них очікуємо, давайте дізнаємось в сьогоднішньому огляді. Ви на каналі Merrill. Поїхали! Задергалась камера? Вітаю, друзі! Давайте почнемо з речей, які мені подобаються чи не подобаються в Сайконі Endorphin Elite. І почнемо ми з першого. Якщо ви почнете бігти в швидкому темпі, це надасть вам відчуття тієї рушійної сили, яку ви очікуєте. В кінцевому підсумку ви отримаєте додаткові відсотки до своїх можливостей. Окрім цього, вони досить легкі, всього 204 грама. Я хочу підкреслити здатність Сайконі створювати ряд елементів для зниження ваги. Я маю на увазі сітчасті частини цього кросівка. Дивлячись цей огляд, ви сподіваєтесь вирішити, чи придбати це взуття. Хоч люди з темпом повільніше 3.30 отримують з цих кросівок дуже велику користь, все-таки вони краще будуть підходити для професійних бігунів чи триатлетів. Середня ціна в Україні – 12 790 гривень. В залежності від акції продавців ви можете придбати їх дешевше. Отримуючи їх, ви маєте крутий колір, крутий дизайн, і ви обов'язково будете виділятись на забігах. А також, все-таки, ради чого ви їх купуєте, це відчуття пришвидшення. І знаючи, як тренер і спортсмен, то карбонові пластини роблять своє діло. Але перш ніж почати бігти в них, я від себе все-таки порекомендую трохи підготуватися. В підсумках хочу сказати, що кожен має знати свою ціну. Сайконі це розуміють. І маючи ці кросівки, ви купуєте їх не за бренд, а за технології, які вони надають, і повірте, тут їх достатньо. Тож, якщо вам потрібна консультація, ставте лайки, коментарі, Merrill завжди з вами.